Я звертаюсь до всіх українців, які зараз на окупованих, на тимчасово окупованих Росією територіях. До моїх земляків чернігівців, до херсонців, до миколаївців, до луганчан, до жителів Донеччини, Запорізької області, Сумщини. Київ стоїть. Київ – столиця нашої незалежної, найкращої, найріднішої країни. Київ непереможний. Ніхто ніколи не здолає Київ. Починайте партизанську війну у тилу ворога. Чим більше ви в тилу ворога спалите російських танків, бронетранспортерів, уб'єте російських фашистів, тим менше їх прийде сюди на Київ, тим менше їх прийде далі на українську територію. Хватить їх мирними акціями виганяти, хоча й це потрібно. У день мирні акції, а вночі, коли ніхто не бачить, збройний опір. У кого є зброя – стріляти, у кого нема зброї – ножом підрізати, дубінкою по голові дати, втопити в болоті. Фашиста кожен метр української землі повинен горіти під ногами. Кожен метр, щоб ніде, ні в селі, ні в місті, ні на вулиці, ні в полі, щоб ніде не відчували себе в безпеці. Щоб кожна фашистська рожа знала, прийшли на українську землю з вогнем, з мечем, зі смертю. Від цього ж і поляжете, тут, в українській землі. Менше треба буде хімдобри втратить на удобрення української землі. Тому починайте, люди добрі, українці, починайте партизанську війну проти ворога в тилу, на окупованих територіях. Формуйте партизанські загони. Починайте цю боротьбу. Ваша боротьба в тилу – це допомога фронту, це допомога Києву, це допомога всім іншим містам, які сьогодні вільні, але які під загрозою російського вторгнення. Так як наші дідусі і бабусі у 41-45-му воювали проти фашистів в тилу, отак зараз проти російських фашистів має бути війна в тилу на винищення, винищення кожного російського фашиста. Чим більше їх поляже на окупованих територіях, тим менше їх дійде до Києва, саранчі цієї фашистської.